ми знаходимося в одному із найкращих, найбільш радісних свят, а це є властиво Великодні свята і Христового Воскресіння. Час, коли ми приготовляємо свої домівки, час, коли ми печемо Пасхи, готовимося, приготовляємо свої помешкання. Важливо є приготувати свої серця, свої душі, очистити її від усякої скверни. Важливо також є сьогодні, коли ми, як християни, міємо прощати нашим кривдникам, які, можливо, знаходяться у темряві. І для нас є важливо, щоб ми всім простили свого серця, щоб ми виявили свою любов до свого ближнього, так і Христос віддав своє життя. Хотів би звернути увагу також і на заклик Святішого Отця Папи Франциска про рік Божого милосердя, в якому ми повинні проявити милосердя не тільки до своїх рідних і близьких, але до тих, які нужденні, потребуючі, страждаючі. Можливо, наприклад, доброго милосердя, як організації «Карітас» та інші благочинні організації, які займаються допомогою нужденним, страждаючим, потребуючим. Так і ми будьмо відкриті до діл милосердя, яке Господь Бог проявив до всіх нас. Напевне, що кожен, який зрихтував свій кошик, оглядаючи, чогось не забув. Хотів би звернути увагу, щоб ми не забули про наших військовослужбовців, для них зготовили також паски, щоб ми також зробили радість і веселість для тих, хто знаходиться в журбі, в нужді, для наших побратимів, які на сході України захищають цілісність нашої української держави, для тих, хто є біженці, переселенці, які сьогодні втратили свої помешкання, щоб ми також для них були небайдужими, щоб ми також могли допомогти їм. Можливо, по сусідстві ваші знайомі, близькі, які потребують вашої допомоги. Чи ті ж самі, хто сьогодні втратив свої помешкання і втікав зі сходу, можливо, вони не мають цієї кобаски, пасхи. Можливо, ми можемо долучитися і в такий спосіб показати, що ми не тільки святкуємо як звичай чи традицію, але що ми святкуємо дійсно наше духовне, наше найцінніше, те, що Бог дарував. А це є любов. Кожна людина з любов'ю підходить до сьогоднішнього свята, прощає, обнімає, цілує і дарує. Так Христос своїм тілом дає нам сьогодні можливість побачити і зрозуміти сенс нашого християнського життя. Тому, звичайно, що бажаю всім вам, дорогі во Христі, брати і сестри, рівно ж, як і собі, і своїм нашим отцям, які є в нашому деканаті, хотів би побажати здоров'я, наснаги, побажати веселих і радісних свят, щоб всі ми, отримавши від Бога благодать, могли перенести її у своїх ділах, у своєму служінні людям. І щоб, коли ми прийдемо на цвинтарі до наших померлих, щоб ми з глибокою вірою, утверджені, завжди могли прославляти Господа Бога і пам'ятати не тільки про живих, але про наших померлих, тих, які відійшли у вічність. Бо каже, що смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес, воістину воскрес!